Площа в нас є 15 сотих, цього року ми ще 5 сотих продовжимо. Це біля 15 сортів. Житель села Шибалин Бережанської громади Василь Павук вирощує лохину. Вперше посадив її у 2020 році. Тоді купив 250 кущів двох сортів. Нині тут близько 1000 кущів. Садити потрібно в верховий кислий торф. Вимагає вона поливу. Тут у нас, як бачите, є капля. Якщо дощі, похмура погода, можна поливати раз на місяць, раз на два тижні. А якщо посуха, то треба частіше підливати. Можна її без добрив вирощувати, але тоді вона буде дрібнішою і не буде мати такого смаку. Ми зробили свою увагу на закордонне голландське добриво, яке є збалансованим і пролонгованим. Тобто ми раз на три місяці підживлюємо і все, і воно поступово розкладається. Василь Павук каже, вирощують ті сорти, на які є попит. Дюк – хороша ягода, солодка, збалансований смак такий, її цінять дуже в світі. Тут же Blue Gold, вона з кислинкою, тут бонусу два ряди. Бачите, бонус, який він величенький сорт, і він ще, ми ще його не обривали. Він ще також напівдозрілий. Тут Blue Crop, сорт, якого є найбільше в світі. Його цінять за те, що він швидко росте. Посадили й екзотичний сорт лохини. Пінглімонад – це є примхливий, особливий сорт. Тут можете бачити кілька ягід, які стануть рожевими. І за смаковими якостями їх хвалять, що вона є смачнішою за блакитну лохину, але це є екзотика, над якою ми ще експериментуємо. Вона обмерзає. Два рази нам повністю вимерзли. Ми вже цей пінглимонад тримаємо на зиму, забираємо в приміщення. Розмножує лохину Василь способом живцювання. Пересаджуючи пагінці, каже, варто дотримуватися декількох правил. Коли ви витягуєте от з цього, наприклад, поліетиленового пакетика, або коли витягуєте з пластмасового пакетика, то обов'язково її треба перед тим 10 хвилин замочити, 15 хвилин, щоб вона прямо в воді постояла, і треба дно розрівнати, обов'язково треба розрівнати, роздерти корінь. Шкода, але треба роздерти, тому що якщо не роздерти цей комок, він може так щільно ці коріння переплетні, що він не буде далі рости. Цього року частину кущів Василь вирішив не переміщувати у відкритий ґрунт, а залишив у поліетиленових пакетах. Так лохину вирощують за кордоном. В ґрунті крити переривають і перемішують торф із звичайною землею, і кислотність зменшується. В світі ті, які мають люди гроші, які садять гектарами, вони практикують вирощування якраз в пакетах і навіть в тунелях. Збирають лохину з літа по осінь, залежно від сорту. Цього року через жарку погоду сезон збору ягід розпочали на два тижні раніше, розповідає підприємець. За його словами, також спека вплинула на якість ягід. Зокрема, деякі з них зів'яли, а деякі, недозрівши, почали підгнивати та набирати винного смаку. Важливо вміти визначати стиглість ягід, каже Василь. З тої тильної сторони вона має бути синьою. Якщо має вона почервоніння, тим більше позеленіння, то вона буде кислою або недостиглою. Свою лохину Василь обробляє від шкідників. Зрозуміти, що рослина хворіє, можна за покрученим листям чи плямами на ньому. Найбільшими шкідниками для цієї ягоди – це є грибки, які є невидимими, але які спричиняють таку найбільш поширену хворобу для лохини, яка називається антракноз. Боротьба із ними – це використання таких закордонних засобів, як свіч або скор. Вони знищують грибки. Минулого року ми обробили три рази, то цього року ми на початку весни обробили один раз і не бачимо, щоб чимось хворіли ці рослини. Вирощування лохини окупилось Василю за три роки. Чоловік розповів про рентабельність цього бізнесу. Продаємо по ціні, яка є трохи вищою, яка є на ринку. Наприклад, в Бережанах можна купити найдешевшу ягоду по 150 гривень. Затрати, коли ми тільки починали цей бізнес, і, мабуть, воно і не змінилося, тому що це рахується в євро. Для того, щоб купити саджанці, торф, посадити, підвести крапельний полив, треба 20 тисяч євро на гектар. На 10 сотих, так як ми починали на 5, потім 10 сотих, це треба було 2000 євро. На даний час вже 2000 євро ми за три роки ми заробили, але ми ж вкладаємо, ми хочемо продовжувати, якби розширювати свою площу. І, наприклад, купили ми
фуру торфу перед війною, то вона коштувала майже 1000 доларів. Купляєш агроволокно, щоб застелити, аби менше трави було під кущами. Це також витрати. Цей бізнес вимагає постійних вкладень. Лухину продають тільки у своїй громаді, оскільки вирощують її у невеликих об'ємах. Тому що ті, які купляють на експорт, вони кажуть від тони. На жаль, з нашими там 200, 300, 400 кілограм, який у нас, наприклад, цього року буде 400 кілограм, ну це не є тони. На гуртовню не веземо, тому що Тернопіль, Франківськ немає, найближча гуртовня – це Львів. Це нам треба їхати понад 100 кілометрів в одну сторону і треба везти більше ягоди, на стільки, скільки ми збираємо. І там ціна від 80 гривень до 120 гривень. Президентка Асоціації ягідництва України Ірина Ковтіна каже, в Україні за експертними оцінками висадили близько 5000 гектарів лохини. Однак статистика може мати похибку, бо кількість малих підприємств зростає. Цього року, за словами Ірини Ковтіної, врожай лохини в Україні зменшився. На це вплинули, зокрема, погодні умови. Спочатку в нас в травні багато померзло лохини, і потім зараз вже червень-липень екстремально жаркі дні і також проблеми з відключенням світла, відповідно відсутністю поливу, коли є відключення світла, якщо немає додаткових джерел енергії. Тому так, в цьому році в нас лохини значно-значно менше, в залежності від регіону втрати там від 40 до 80% врожаю. Тому в цьому році є проблема не тільки з кількістю ягід, але ще й з якістю, з розміром, солодкістю. Також зросли витрати підприємців. Багато матеріалів, які потрібні для вирощування ягід, вони прив'язані до твердої валюти. До євро здебільшого. Тому з девальвацією гривні це все виросло. Дуже сильно виросла також вартість палива. Оплата праці також виросла. В деяких регіонах є велика проблема з наявністю людей, бо багато людей виїхало з країни. Якщо говорити про гривню, то я думаю, що там відсотків 40-50. Щодо ціни на лохину, то вона коливається в залежності від областей. Десь в регіонах на базарах вона може коштувати 80-90 гривень, і при цьому на експорт там вона може коштувати до 7 євро за кілограм. Це визначається і каналами збуту, внутрішній ринок, зовнішній ринок. Це визначається, на які країни йде лохина. Також це визначається самою якістю ягод. Тому насправді розліт цін дуже великий. Експортують лохину здебільшого великі підприємства, а малі господарства збувають її на внутрішньому ринку, каже Ірина Ковтіна. Щодо рентабельності та перспектив цього бізнесу, експертка говорить так. Це не суниця, це не малина, які там досить швидко окуповуються. Коли ми говоримо про лохину, середній термін окупності лохини – це 7 років, якщо це таке промислове, якісне, технологічне вирощування. Звісно, якщо це маленькі ділянки і там менш технологічна історія, то там може бути швидше, але все рівно перший такий більш-менш врожай лохини, він наступає на 3-4 рік, в залежності від того, якого розміру рослину купували, коли садили. Тому, якщо говорити про швидкі гроші, швидке повернення інвестицій, це точно не про лохину. Чи є в цієї культури перспективи? Перспективи є. З нішової культури, як це було там років 15 тому, це вже культура звичайного споживання. І тому внутрішній попит, він зростає. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.